Друзі, усім доброго ранку. Рання кава в такому мальовничому пейзажі. Ку-ку. Ми живемо на 4-му поверсі. Іван собі вибрав кий десерт. Свіжовижатий манговий сок, дуже смачний. Такі рибки в Єгипті, але тут в табі їх мало. Так вони кормлять. Змешали, столовину взяв і вони так підпливають. Такі рибки ніколи в житті не бачив. А туди? Капець. І вона прямо біля тебе. Не передава. Ти я перечу. Вася, посподобався тобі відпочинок? Зараз запрягаємося до роботи і заробляємо на другий відпочинок. Так, ми маємо стимул. Вже пообгорали. Капець, вчора майже мало що бракувало, щоб температуру не дістала. Може і дістала? Не? Може і дістала, але в мене дуже морозиво, страшно. Але то майже на сонці і не були, постійно в тіні. То, що вийдемо купатися до води або в басейн. Сьогодні ми поодівалися. Балдіємо. Останній день. Ку-ку. Шкода, що відпуск вже підійшов до кінця. Я знову можу прощатися з тим морем, моїм любимим. Своєю красою, своєю екзотикою. Сьогодні на вечерю такий вибір. А? Змію? Яку змію? Хочу знавати, що змія. Зв'язки ложечки. Такі супи. Сьогодні мінестрони, гріночки. Тут томатове. Такий вибір салатів. Я тебе десерт. Thank you. Говядина. Сос? Сос даєш. Макарончики. Сьогодні мене чекав сюрприз. Суші. Цілий стіл суші.
Дякую.